Вітаю! Ви дивитесь новини на годиннику 8.30 ранку. У студії для вас працює Анастасія Бахор. Сьогодні з 10.30 до 20.30 на залізничному переїзді Клепарів-Брюховичі тимчасово перекриють рух, повідомляє прес-служба Львівської міської ради. На цій ділянці проводитимуть колійні роботи, об'їзд здійснюватимуть за тимчасовою схемою руху. Також сьогодні у Львові перекриють рух на перехресті вулиць Збоїща та Мазепи. На перехресті будуть замінювати водопровід, завершити роботи та відкрити проїзд планують 15 вересня. Нагадаю, що на вулиці Збоїща закрили на ремонт до 10 вересня. А львів'ян закликають долучитися до міжнародної акції на підтримку Олега Сенцова. Про це йдеться на сторінці події у Фейсбук. Сьогодні сотий день голодування українського режисера. На знак солідарності з Олегом Сенцовим, що перебуває в ув'язненні в російській колонії, по всьому світу відбудеться акція масового надсилання листів на його підтримку до консульств Російської Федерації. Львів'ян закликають прийти сьогодні об 11:00 до консульства Російської Федерації на вулиці Левицького, 95 та засвідчити передачу листів. Нагадаю, 14 травня український кінорежисер Олег Сенцов оголосив безстрокове голодування. Навесні 2014 року його арештували та доправили до в'язниці у Росію. Наразі його утримують у колонії «Білий ведмідь» у Тюменській області. Єдиною умовою припинення голодування Сенцов називає звільнення усіх українських політв'язнів. Поліцейський, якого поранили ножем минулої п'ятниці, наразі перебуває у відділенні інтенсивної терапії. За 3 місяці йому знову проведуть повторну операцію, а реабілітовуватись чоловік буде близько півроку. Про це розповів голова Національної поліції Сергій Князев. Пожав мені руку, видавив з себе улипку. Лікарі кажуть, що стан його стабільний, але достатньо довге термін лікування – близько 6 місяців. Нами будуть скеровані фінансові кошти на придбання службового житла працівником поліції, який поранений, тому що дійсно ми узнали, що в нього достатньо тяжкі житлові умови. Нагадаю, минулої п'ятниці, 17 серпня, близько 4-ї години ранку, під час патрулювання на вулиці Ковжуна поранили поліцейського. Офіцери побачили двох чоловіків, які аерозольною фарбою розмальовували фасад будинку. Побачивши правоохоронців, ті почали втікати. Під час затримання один з них вдарив патрульного ножем. Чоловіка після цього доправили у лікарню швидкої медичної допомоги, де прооперували. А на Львівщині завершились навчання для бійців підрозділу тактико-оперативного реагування Нацполіції ТОР. 13 серпня офіцери зі всієї України приїхали у навчально-тренувальну базу у Верещицю, щоб навчитись, як правильно діяти під час масових заходів. А навчали їх інструктори із Сполучених Штатів Америки. На навчаннях побували і наші кореспонденти. Олена – поліцейська підрозділу ТОР. На цих навчаннях жінка відпрацьовує останнє завдання. Вона вчиться, як правильно діяти під час масових заходів. В даному випадку потрібно розвивати швидку реакцію на будь-які зміни обстановки. Фізична витривалість дуже важлива в нашій роботі. І комунікації. Як можна протидіяти мирно масовим заворушенням, максимально зберігаючи дисципліну і контроль над натовпом. Упродовж 5 днів бійців ТОР навчали, як діяти під час масових заходів інструктори з американського міста Х'юстон. Під час демонстрації і протестів ситуації бувають різноманітні, а задача бійців ТОР – підтримати правопорядок і мир. Наша задача тут – навчити їх тим тактичним прийомам, які дозволяють їм краще виконувати свою роботу по захисту громадян. Ми тренували дисципліну, формації і професіоналізм. І для чого такі постійні тренування, постійна робота в команді? Для того, щоб, коли це буде реальна ситуація, всі діяли злагоджено як механізм, всі діяли максимально чітко. На ці навчання бійці ТОР приїхали з усіх областей України. Загалом тут взяло участь 260 поліцейських. Ліля Гончарук, Тарас Фомін. Новини.
Львівська галичанка перемогла у турнірі «Львів Open Cup». Відкритий кубок Львова з гандболу серед жінок проводили вперше. Позмагатися за кубок міста зголосилися «Реал Миколаїв», «Городенківська перспектива» та білоруська команда «Берестє». Заключним етапом турніру стала зустріч галичанки з командою «Перспектива», у якому львів'янки здобули перемогу з рахунком 49-24. А вже 25 серпня галичанка змагатиметься з ужгородськими «Карпатами» за суперкубок України. І це всі новини на цю годину. Важливу для вас інформацію розповідайте за номером нашої гарячої лінії. Більше читайте на нашому інтернет-порталі львів.тв. Побачимось вже о 13:30. Гарного вам дня!